Одяг, що більше не потрібний вам, може знадобитися іншим. У музеї АТО оголосили благодійну акцію допомоги людям у скруті. Збирають чоловічий, жіночий і дитячий одяг, взуття, предмети гігієни. Для малечі також іграшки і канцтовари. Речі придадуть до благодійного фонду «Квант Милосердя», що опікується безпритульними людьми, у тому числі літніми, а також матерями із дітьми, які опинилися у складній життєвій ситуації. Акція триватиме до 14 лютого. Речі приймають за адресою проспект Дмитра Яворницького, 16, музей АТО. Із 10 ранку до 5 вечора у всі дні, крім понеділка. Запитання щодо заходу можна ставити за номером, що зараз на екрані. Бувають ситуації, коли дійсно дуже складні моменти у людей. Ну, ми не можемо їх засуджувати, а ми просто можемо допомагати. Наше милосердя не повинно бути там якимсь явищем там тимчасовим. Воно повинно бути нормальним, соціальним явищем і, собственно кажучи, тому ми українці.